бажають краще, відповідно, і зміни в нашому житлово-комунальному господарстві безпосередньо в управлінні. Але от буквально на наступну сесію виноситься таке положення щодо участі громадян у ремонті житлового фонду. Я вважаю, це великий прогрес, великий крок вперед, тому що так як громадяни – власники житла, то відповідно вони не мають грати останню скрипку у його визначенні ремонту, але поки що все основні обов'язки фінансування все одно лишаються на плечах міського бюджету, але співучасть громадян є необхідною, таким чином більш буде десь виховано відчуття власника і оцінені ті кошти, які вносить міська влада, коли людина буде ще свої додаткові кошти вносити. Починається сезон, інтересний, скоро підуть арбузи. І в нас треба пожаліти трошки працівників ЖКГ, і людей, які на сортувальній станції, які будуть ковиратися в цих ошметках, в шкурках цих арбузів. Можна подумати, наперед приготовитися, ми ж в Європу йдемо, це ж не треба бігти, а треба створювати тут умови. Щоб були контейнери поставили і написано, для відходів арбузів, чи для шкурок, чи арбузів, як сам, можна щось зробити. І треба міняти по-новому мусорні баки. Не мусорні баки, а мусорки. Тому що 21 століття на дворі, космічні кораблі бороздять просторі Вселенної, а наші працівники ЖКГ руками витягують з мусорок мусор. Це так не проходить. Треба помаленьку осваїти, міняти, щоб людина приподняла, щоб можна було висипати. Колись були, кажеться, такі пінгвіни. Похоже на пінгвінів робили, щоб дощ туди не затікав. Людина могла за ручку взяти, підняти, висипати. Тому що негадно люди по 50, 60, 70 років сьогодні руками вигрібають. Їх треба, ці руки треба цілувати, а вони вигрібають з цих, тому що воно гадне. Треба робити і гадне, і удобне. Голос громади має звучати не лише на виборах. У новому проєкті телеканалу «Поділля Центр» кожен зможе скористатися правом висловити свою думку, бути почутим і побачити себе в ефірі. Народна трибуна чекає вас щопонеділка з 18 до 20 години на Майдані Незалежності у Хмельницькому.